Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко швидше за все не наважиться відкрито наступити на Україну. Це позиція народного депутата України Степана Івахіва. За його словами, якщо білоруський солдат піде сюди офіційно, то в Україні з'явиться право стріляти по їхніх територіях. А навряд президент, хоч трішки притомний, свідомо наважиться на таке. Я не знаю, чи в цьому світі одна людина зійшла з розуму. Чи дві людини? Лукашенко – людина більш прагматичніша, так як, наскільки я знаю, з опису його як людини. Людина, яка вміє відчувати чуйкою, коли треба зматуватись, щоб не прилетіло. І тому, відповідно, мені здається, що він буде, як кажуть, на роді петляти і між нами, і між ними, але не піде в лобову.